В ефірі «Головні факти середи» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Президент Петро Порошенко ініціює міжнародний аудит і ревізію всіх контрактів державного концерну «Укроборонпром». Про це він сьогодні заявив на засіданні РНБО. За словами генпрокурора Юрія Луценка, за 4 роки від злочинів в «Укроборонпромі» держава втратила понад 350 мільйонів гривень. Через це президент також пропонує до наглядової ради концерну ввести міжнародних фахівців з країн НАТО, що продемонструє відкритість і прозорість реформування перед міжнародними партнерами і пришвидшить наближення українських оборонних підприємств до стандартів НАТО. Глава держави також планує законодавчо відмовитися від надмірної засекреченості і при державних оборонних замовленнях, але без розкриття інформації про новітні технічні розробки. Я точно не дам зруйнувати довіру до армії. Ні тим, хто хоче наживатися на нашій армії, на нашій обороноздатності, ні тим, хто через політичні цілі та політиканство готовий пожертвувати фундаментальними державними інтересами. І особливо на цьому спекулюють ті кандидати в президенти, хто в бутність свою при владі бездумно скорочували Збройні Сили. Америка закликає Україну розсекретити скандальні дані в оборонному секторі. Зокрема, посол США Марі Йованович наполягає, щоб Київ провів аудит концерну «Укроборонпром» та звільнив голову антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Це додасть прозорості у боротьбі з корупцією, зазначила Йованович. Особливо акцентувала увагу на проблемі з відбором суддів до Верховного суду України. Лише чесна судова система буде служити народу, вважає посол, і наголошує, Америка твердо на боці українців. Нагадаю, «Укроборонпром» опинився у центрі скандалу після резонансного журналістського розслідування «Бігус.Інфо» про багатомільйонні зловживання та корупцію в оборонному комплексі. Сьогодні на передовій було 5 обстрілів. Ворог гатив з артилерії і мінометів. На щастя, наші всі цілі. Найгарячіше біля Водяного, Гнутового, Новолуганського і Лебединського. В останньому люди лише почали звикати до мирного життя, як у березні терористи знову поновили атаки. Репортаж Дениса Розенкова. А здесь еще и эхо, знаете, тут, конечно, страшновато. Селище Лебединське біля Маріуполя під вогнем з 14-го року. За цей час багато жителів покинули своє селі, перебравшись до родичів. Чимало будинків, понівечених мінами та снарядами, стоять тут пусткою. Місцеві, що залишилися, виживають завдяки городу. Ну, а що робити? А що робити? Все бросати, я ж говорю, це нереально. За що-то жити треба. В місті інші поїжджали, ну, а ми тут залишилися, як-то пораємося. Попри близькість до передової, ударів по селищу не було вже майже рік. Люди тут лише почали звикати до більш-менш мирного життя. Але із початку березня окупанти поновили обстріли. За добу місцеві нарахували щонайменше 5 вибухів. Стріляли оттуда, прийшло туди. У сусіда там вікна повилітали, у кого пленку по стеклу. Ну там замість стекла пленка була завішена, і вона розірвалася. Якось визначити час, коли можна очікувати чергового прильоту, тут неможливо. Днем і ночі постійно війна. Місцеві бідкаються, єдиний магазин у Лебединському, як і пошта, не працює. Автобус через блокпост до Маріуполя ходить раз на тиждень. Інакше треба добиратися своїм ходом. Виходимо на трасу і стоїмо по 2 години. Може, хтось їде з місцевих, підберуть. А якщо літо, вони їдуть на базар. Але найважче, кажуть жителі Лебединського, невідомість, буде сьогоднішня ніч спокійною чи ні. Це вже психіка. Якщо тихо, ми вже не спимо. А якщо стріляють, ми вже просто слухаємо і тоді слухаємо, хто стріляє, в яку сторону, і тоді ми спимо. З Донецької області Денис Розумков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV. Начальник Генштабу Віктор Муженко повідомив, що Росія завершує формування ударних з'єднань на кордоні з Україною для можливого вторгнення. Про це він заявив на зустрічі з представниками військово-дипломатичного корпусу, акредитованого в Україні. Є загроза за трьома напрямками – з півночі, півдня і сходу. За даними нашої розвідки, там Кремль завершує формування армії для удару. Але Муженко запевнив, що українські збройні сили мають ресурси, аби зупинити російські напади. Також начальник Генштабу не відкидає провокацій на фронті напередодні президентських виборів.
Україна отримає найсучасніші гелікоптери від французької фірми Airbus. Ці надзвичайні машини буквально щойно представили світу на виставці в американській Атланті. Вертоліт більш швидкий, економічний та здатний підіймати великі вантажі. Контракт з французами підписало наше Міністерство внутрішніх справ. І, як зазначив його очільник Арсен Аваков, ця новинка ідеально підходить для правоохоронних та рятувальних операцій. Вертоліт вже бачив наш Андрій Гетьман. Ми щойно отримали його репортаж з Америки. Бестселер від європейського Airbus H145. Виробник привіз на виставку в Атланту нову модифіковану модель. Тут додали лопаті, тепер їх 5. Це покращує авіадинаміку, збільшує потужність та швидкість. Плюс повністю перероблений хвіст. Саме таку оновлену модель отримає Україна. Україна вже має контракт про поставку 55 гелікоптерів для системи авіабезпеки МВС. До 2021 року вони укомплектують вже наявний вертолітний парк. Нині на виставці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков – з представниками Airbus підписав угоду про отримання найновішої моделі H145. За модифікований гелікоптер Україна не платитиме. Для інших замовників оновлення кожної машини коштуватиме 800 тисяч євро. У нас стратегічна співпраця з МВС. Ми прагнули якнайшвидше почати передавати вам гелікоптери. Це був виклик для нас. Ми робимо гелікоптери під потреби замовника. Завдяки оновленим лопатям 145-та модель може сідати на обмеженому просторі. Гелікоптер використовують для екстреної евакуації двох пацієнтів – поранених чи важкохворих. Мати два такі гелікоптери на всю Україну – це дуже мало. Ці гелікоптери будуть розміщені по всій території України для того, щоб зменшити і радіус підльоту, а тим самим зменшити і час доставки або важкохворого, евакуйованого, там, травмованого. Вантажопідйомність – 3800 кілограмів, тому 145-та модель ідеально підходить для правоохоронців, для пошукових і рятувальних завдань. Може швидко доставити 11 пасажирів і пілота. А всі наші моделі універсальні. Можна швидко замінити медичний модуль на пожежний чи рятувальний. Дві третини цих вертольотів матимуть медичний модуль, як і ця менша модель 125-та. Більшість з них отримують прикордонники, яким легше буде стежити за великими територіями. Це особливо важливо у час постійної загрози з боку Росії і на суші, і на морі. Здесь самые различные камеры, в том числе тепловизоры, в том числе интеллектуально увеличивающие, уменьшающие. Это очень экономичная машина. И нас сейчас больше интересует граница, и также нас интересуют большие массивы при лесных пожарах или большие массивы при водной акватории. Там. А это очень актуально. В тому ж Азовському морі, в тому ж Чорному морі. Ці гелікоптери – справжні робочі конячки. На них можна навішувати додаткове обладнання. Міністр Арсен Аваков з рятувальниками оцінює прилад для гасіння пожеж. Ну, тобто, заложимо зачерпати воду і йти далі. Такими сітками піднімають і людей, і вантажі. Воно тяжеле? Ні, лише 14 кілограмів. Цей контракт дає можливість врятувати ситуацію з дефіцитом гвинтокрилів просто зараз, адже радянські вертольоти вже випрацьовують свій ресурс. Тобто, якщо порівняти з тими вертольотами, які ми зараз експлуатуємо, це просто різні епохи. Да? І це дуже важливо, тому що це надіжність. Україна створює єдину систему авіабезпеки. Це вимога сучасного світу, де цінується і мобільність, і надійність. З флотом у понад 55 гвинтокрилів Україна стане третьою за функціональністю вертолітною державою Європи. З Атланти Андрій Гетьман, Максим Костенко. Факти. АСІ-ТВ. В Україні тепер не буде книги скарг і пропозицій. Сьогодні Кабмін скасував цю спадщину Радянського Союзу разом зі ще майже 150 застарілих норм. Адже на їхнє виконання бізнесмени витрачали до мільярда гривень на рік. У Мінекономіки вважають, скарги покупцям краще лишати на електронних сторінках закладів або ж звертатися до Держспоживслужби. Також урядовці дозволили продавати державі медичні вироби із надбавкою понад 10%. На думку чиновників, досі виробники та імпортери зазнавали збитків, тому осучаснити лікарні не вдавалося. А іноземним фахівцям, які працюють в Україні, полегшили процес отримання довгострокових віз. Завдяки скасуванню старих норм, у травні Україна розраховує піднятися у рейтингу легкості ведення бізнесу на 10 сходинок. Організоване кубло, яке от просто фактично придушувало ведення бізнесу. Там тижні сидять, перевіряють, кажуть, ну ми ж не можемо піти без штрафу. Зараз, якщо вони приходять на підприємство, у них має бути чіткий чек-ліст, в якому абсолютно повністю є повний вичерпний перелік, що потрібно перевірити і поставити на цьому крапку. Так.
також урядовці почали шукати нового голову НАК «Нафтогаз». Контракт Андрія Коболєва завершується 22 березня. Наступного дня розпочнеться конкурс. Він триватиме місяць. У Кабміні обіцяють повну прозорість. Тим часом чинний глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв хоче працювати і далі. Каже, не планує звільнятися. А щодо своєї участі у майбутньому конкурсі консультується з юристами. Адже визначати керівника «Нафтогазу» – це функції наглядової ради компанії, а не уряду, наполягає Коболєв. Каже, після 5 років на чолі компанії все ще має плани, зокрема, перемогти в протистояннях з «Газпромом» та «Облгазами», а також завершити реформу ринку газу. При цьому розмір зарплати йому не важливий, переконує Коболєв, адже свій заробіток нині передає на благодій. Я точно не збираюся звільнятися. Мені ця посада потрібна для виконання цієї мети, про яку він до цього говорив. І я сподіваюся, що верховенство права, що цивілізований підхід, який закладався останні 5 років, вони в цій ситуації переможуть. Під Києвом сьогодні був мітинг. Жителі села Гатне перекривали Одеську трасу і вимагали, аби їх таки почула влада. Історія така. Несподівано серед селища з приватними будинками виріс висотний комплекс. І якщо із зіпсованим краєвидом селяни вже змирилися, то з постійним смородом жити не хочуть. Проблема в тому, що забудовник згадав про те, що треба прокладати каналізацію в останній момент. І тепер хоче її тягнути буквально у людей під вікнами. Місцева ж влада каже, все законно. У ситуації розбирався Олег Корнієнко. Перекрити Одеську трасу у ранкову годину пік для жителів Гатного – це вже остання крапля терпіння. Їхнє селище може перетворитися на зону екологічного лиха. Причина конфлікту – житловий комплекс на майже 20 тисяч мешканців, який зводять у центрі села. Та за каналізацію і водогін бізнесмени згадали лише, коли виросли кілька багатоповерхівок. І нічого кращого не придумали, як прокласти комунікації просто у людей під вікнами. У нас плавуни. Якщо просяде ґрунт, труба лопнула, екологічне лихо. Що тоді? Хто буде за це відповідати? Найбільше селян обурює, що місцева влада та забудовник, на їхню думку, взагалі не зважає. Абсолютно без учету наших інтересів, це все робиться, без учету громади. За іронією долі чи навмисно, прокласти комунікації забудовник вирішив через вулицю Героя Небесної Сотні Віктора Швеця. Завдяки його іменю дорогу вдалося асфальтувати. Тепер хочуть усе розробити. Вдова пані Тамара оббила вже всі чиновницькі пороги. Але аргументи, що прокладати каналізаційну трубу під вікнами приватних садиб і на плавунах небезпечно, не діють. 7 років тому так, тут по вулиці, бачите, де калюшка? Там стояла сантиметрів 20-30 вода, кого яма дренажна, підперло під самодренаж, і люди, користуючись, воно поплило по вулицям. У приватному секторі в усіх свої каналізаційні ями та власні колодязі. І в разі прориву труби житлового комплексу нечистоти потраплять у питну воду. Приєднатися до цієї мережі місцеві не зможуть, бо це труба високого тиску. І щоб його зменшити, по всьому відрізку поставлять колодязі. Там збиратимуться нечистоти, і за запахом цей залежить. Район, як і всі столичні теремки-1, нагадуватимуть Бортницьку станцію аерації, бідкаються селяни. Додавання до нашої каналізаційної мережі, каналізації іншого якогось масиву великого, там де планується, наскільки нам відомо, 40 будинків, це дуже велике навантаження на систему. Люди пропонували забудовнику прокласти каналізацію через поля за селом, але той категорично відмовляється. Запевняє, всі дозволи у нього є і він нічого не порушує. На сьогоднішній день отримані технічні умови на підключення водопроводу та каналізації в місті Києві. Розроблена гідравлічна схема, яка також погоджена в Київводоканалі. Божаться у законності комунікації в сільській раді. Там навіть показують затверджений проєкт водогону та каналізації. Щоб за словом прогати, то теж треба пройти ж ці вулиці, розумієте? Це просто перешкоджання. Щоправда, голова не приховує, він на боці забудовника, а не людей. А той на поступки не йде. Тому люди і вдалися до перекриття траси. Бо лише після цього та втручання фактів на конфлікт відреагували обласні районні чиновники. Там пообіцяли, прокладання небезпечних комунікацій призупинять. Олег Корнієнко, Тетяна Беспалюк, Ігор Шатайло. Факти ICTV. Не асфальт, а тісто для печива. Так водії Харківщини називають те, чим місцеві дорожники латають нині ями. Буквально за місяць від ремонту немає й сліду. Аби захистити випадкових подорожніх від значних пошкоджень машини, активісти виставляють саморобні знаки. А от відповідальним службам, схоже, байдуже. Репортаж Тетяни Доцяк.
10 сантиметров стабильно. А если ночью в туман, то это сразу минус колесо. Цією дорогою Денис щодня добирається на роботу з передмістя. Ходова розбита вщент, колеса втрачав не раз. Вночі тут часто вишиковуються каравани з автомобілів на аварійках. Аби хоч якось попередити водіїв про небезпеку, виставив саморобний дорожній знак, який видно здалеку навіть вночі. Так як ми їздимо кожен день, я ці ями пам'ятаю наизусть, можу приїхати з закритими очима. А жалко тих людей, які їдуть в гості раз в два місяці, там, хтось в командировку, по ділам. І вони катаються не кожен день, і просто от таке предсказати на дорозі просто невозможно. Це траса Харків-Гороховатка. Її капітально не ремонтували з півсотні років. Місцеві прозвали її «Прощавай, роботу». Адже, щоб вчасно потрапити в місто, треба виїжджати на світанку. Саджали в ями картоплю, латали вибоїни клеєм, аби хоч якось привернути увагу дорожників. Та капітального ремонту так і не дочекалися. Торік зі 130 кілометрів відремонтували лише 10-ту частину. Закатали одним шаром асфальту, який довго не протримається, а решту підлатали. Але це, кажуть дорожні активісти, замилювання очей. В дальнейшем, щоб ремонт проходив по нормальній технології, ніяких експериментів. Ми хочемо, щоб дорога стояла довго і була зроблена дійсно якісно. Ми не хочемо временних рішень. Ми хочемо рішення, яке буде служити нам традамі. Яскравий приклад – кільцева дорога в об'їзд Харкова. Її капітально відремонтували 8 років тому. Тодішні очільники області обіцяли, асфальт, укладений за сучасними технологіями, витримає будь-які температури і навантаження транспорту та простоїть 20 років. Нині тут не проїхати швидше 20 кілометрів на годину. Покриття просто немає. Навіть якщо ти стараєшся їхати швидше, в тебе немає можливості. Яма на ямі. Ужасно. Не відновлювати. Ну, сніг зійшов разом з асфальтом. Поки не будуть внедрятися нові технології, не буде це все ложитися ні в воду, як звичайно, нічого не зміниться. Як тільки водії не називають цю дорогу і пеклом, і прірвою, та максимум, що роблять дорожники, латають ями та вибоїни. Причому роблять це перманентно. Вже за місяць це знову розсипається. Таке враження, кажуть дорожні активісти, що латають дорогу тістом для печива. Частина траси належить місту, частина області. Хто і коли ремонтуватиме її, дорожники ще вирішують. Обіцяють оновити і шлях Харків-Гороховатка. От тільки скільки кілометрів укладуть цього року, ще вирішують. Поки ж активісти рятуються самотужки. Вздовж проблемних ділянок встановили з десяток саморобних попереджувальних знаків. От тільки біда, хтось постійно їх краде. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. Щоб молодь залишилася працювати в Україні, а не тікала за кордон. Така мета у кандидата у президенти Юлії Тимошенко. Для цього вкрай необхідні відповідні закони, зокрема про мікрокредитування під 3% річних, які дозволять підприємцям-початківцям відкривати бізнес. Про це сьогодні із молоддю Вінниччини говорила Юлія Тимошенко. Кандидата у президенти підписала меморандум про співпрацю із 15 лідерами громадських організацій. Очільниця Батьківщини чекає перспективних пропозицій від молодих лідерів щодо економічного розвитку України. А також Тимошенко вважає, що банки зобов'язані знизити ставку іпотечних кредитів і зробити доступним житло для молоді. Іпотечний кредит і будь-який інший кредит в країні буде коштувати, як в Європі, не вище 3% річних. Такий кредит зможе отримати не той, хто наближений до влади, це важливо, а це буде загальна, абсолютно загальна система, до якої може звернутися кожна людина в Україні. Ключові кандидати на посаду президента України повинні взяти участь у відкритих дебатах. Про це вкотре заявив Анатолій Гриценко під час візиту до Рівного. Лідер партії «Громадянська позиція» вважає, що це дасть змогу українцям отримати важливу інформацію. Чи розуміє майбутній президент проблеми, якими вони живуть? Чи пропонує він переконливі шляхи їх вирішення? І чи має кандидат команду, яка втілюватиме зміни? Сьогоднішня ж кампанія, на думку Анатолія Гриценка, віртуальна, а 42 кандидати – це катастрофа для виборця. Саме тому він закликає ключових претендентів вийти до людей. Також Гриценко прокоментував повідомлення про порушення і спроби купити голоси виборців. Наше завдання, щоб ми з цих виборів вийшли сильнішими. Без потрясінь, без скандалів, без махінацій. Щоб перше, всі знали, що президент обраний чесно, легітимно. Друге, що президент спирався на тверду довіру і підтримку людей, а значить міг проводити швидкі рішучі зміни.
Тим часом передвиборчі пристрасті не на жарт розгораються. Скандальна представниця «Свободи» Ірина Фаріон знову відзначилась грубими висловлюваннями і на адресу одного з кандидатів у президенти, і на адресу всіх, хто готовий за нього голосувати. Тож громадські активісти і соцмережі просто вибухнули від емоцій. Що саме сказала Фаріон? Дивіться далі. Що ближче до виборів, то сильніша політична напруга в суспільстві та більше скандалів довкола кандидатів у президенти. У хід пішла груба лексика та образи, які зачіпають не лише претендентів, але й виборців. Відома своїми гострими випадами, свободівка Ірина Фаріон грубо та публічно образила кандидата у президенти Володимира Зеленського та українців, які планують віддати за нього свій голос. Рівень підтримки цього блазня – це коефіцієнт дебілів в Україні. Отже, на виборах ми отримаємо їхній перепис. І це прекрасно. Борітеся – поборете. Така заява викликала шквал емоцій у соцмережах. Ирина Фарион – очень опасная женщина для мира и спокойствия всех жителей Украины. Она призывает к насилию и оскорбляет жителей Украины только за то, что они не согласны с ее точкой зрения. Образила народ Украины, в якого є свої вподобання та право вибору. І називати людину дебіл за те, що в неї є своя думка – це неприпустимо. Як можна так називати громадян своєї країни? В Європі таке собі дозволити не можуть, а за найменшу провину йдуть у відставку. У непростий передвиборчий час політикам варто утриматися від мови ворожнечі та образливих закидів, наполягають громадські активісти. У мережі «Опора» такі слова розцінюють як перешкоджання волевиявленню українців. Будь-яка мова ворожнечі в ході виборчого процесу неприпустима, тому що є стандарт і вимога закону про вибори щодо свободи формування і вираження політичної волі з боку виборців, громадян. І будь-які образливі тези чи ключові повідомлення на адресу виборців є перешкоджанням вільному волевиявленню громадян. Відповідальні політики мають розуміти, такі образливі заяви шкодять не лише рейтингам кандидатів, але й рівню прозорості кампанії та іміджу всієї країни. Європейцям це не подобається. Саме як прояви нетолерантності. Про що нам треба пам'ятати? Такі заяви, вони принижують не конкретну людину, а принижують країну. Та далі буде ще більше бруду, переконані в Комітеті виборців України. Тому закликають кандидатів до толерантності. Заяви Фаріон абсолютно неприйнятні для толерантного суспільства і для країни, яка і для держави, яка висловлює свою позицію щодо євроінтеграції. Тобто Європа і подібні висловлювання – це абсолютно різні речі. Оксана Коваленко, Сергій Сілін та В'ячеслав Цимбалюк. Факти. ICTV. Французька якість тепер доступна українцям. До нас заходить спортивний бренд «Декатлон». Компанія відома в усьому світі і має магазини в понад 50 країнах. І 23 березня відкриє у Києві. «Декатлон» перед продажами тестує свою продукцію, тож гарантує покупцям найвищу зносостійкість. Та ще й за вигідними цінами. Марта Вишневська все дізналась. Спорт доступний кожному. Головна стратегія відомого французького спортивного бренду «Декатлон». Компанія виробляє товари майже для 80 видів спорту. Її заснували у місті Ліль 43 роки тому. За цей час вона виросла до світових масштабів. Нині магазини бренду в більше ніж 50 країнах на всіх континентах. Зацікавився «Декатлон» і українським ринком. Вже 23 березня у Києві у рітейл-парку «Петрівка» відкриється перший магазин. За два роки ми відкрилися у 20 нових країнах, і Україна серед них. Ваша країна прекрасна для спорту. У вас є гори, море. Найбільше українців люблять фітнес, біг, кросфіт, йогу, хайкінг, полювання, риболовлю, звичайно ж, футбол і бокс. На ці види спорту ми і робимо ставку в Україні. «Декатлон» сам розробляє, виготовляє і продає свою продукцію. Майже 30 власних брендів, які виробляють товари для певного виду спорту. Це одна з небагатьох компаній, яка пропонує високу якість за вигідну ціну. Зробити спорт доступним кожному означає насамперед доступну ціну. В «Декатлоні» це можливо, адже ми контролюємо всі процеси. Дизайн, розробка, дослідження, потім виробництво, логістика і роздрібна торгівля. Так ми скорочуємо витрати виробництва і можемо запропонувати найкращу ціну з гарантією
продукцією високої якості. Уже протягом 6 років компанія має виробництво в Україні. На заводі в Сумах виробляють взуття для хайкінгу та трекінгу. Ще є завод на Чернігівщині і 2 на Західній Україні. Вся продукція, вироблена в Україні, відповідає високим стандартам якості Декатлону. В Україні роблять лижі, ключки, взуття для пішого туризму та рукавиці для футбольних воротарів. Їх продають у всьому світі. Магазин у Києві відкриють у найкращих традиціях бренду. Великий простір, товари для будь-якого спорту і можливість все роздивитися. Маски для сноркелінгу, взуття для трекінгу. Головна особливість таких магазинів – будь-який товар можна випробувати прямо тут. Це містечко Бітвін у Лілі – своєрідна столиця велосипедів. Прямо в магазині можна покататися або взяти велосипед на 2-3 дні і протестувати. Не сподобався – повертаєте. Опція безкоштовна. У нас майже сотня видів велосипедів. Тут для початківців, далі – для любителів і професіоналів. Напроти – інші аксесуари, необхідні для велоспорту. Компанія ретельно вивчає ринок і вимоги клієнтів. Смаки різних народів відрізняються. Для китайців вони кажуть, що цей товар доволі такий, навіть для хлопців він темний, він сумний, він не веселий, і китайцям це не подобається. От. І спеціально для них ми розробляємо інший дизайн, ось такий, або ось для дівчат такий. Декатлон постійно працює над інноваціями, вдосконалюючи продукцію. Виробнику важливо зробити товар максимально зручним. У великих мегаполісах ми запатентували спеціальну систему складання самокатів. Якщо ви там доїхали до метро і так далі, ви будете сідати в поїзд. Достатньо всього так надавити на цю кнопочку, і він складеться. Я вам демонструю це, як оп. Оп, він склався. Спорттовари «Декатлон» вже зовсім скоро зможуть придбати і українці. А значить, спорт стане доступнішим і комфортнішим. З Франції Марта Виштевська та Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV. На цьому поки факти вичерпано, але більше буде о 21:05. Тож не пропустіть, буде цікаво.